Розпорядженням Кабінету міністрів України затверджено національний план дії з виконання резолюції Ради безпеки ООН «Жінки, мир, безпека». Україна стала першою державою, яка затвердила зазначений план, причому в той час, коли в країні йде війна. Обговорити важливість цієї резолюції та впровадження спільних дій щодо її виконання зібрались представниці Національної ради жінок України та Департаменту сім'ї, молоді та спорту обласної державної адміністрації. Ключовим елементом політики, мабуть, і світової, політики державної і політики нашої області із питань жінок, миру і безпеки є необхідність визнання жінки не лише як жертви конфліктної ситуації, а визнання жінки як творця мирних процесів. Національний план спрямований на миротворчу та мирозахисну діяльність, зокрема, участь жінок у встановленні миру. Співпраця обласної державної адміністрації та Національної ради жінок України здійснюватиметься за двома напрямами. Ми мусимо розділити всіх жінок, про які йдеться мова в цій резолюції, на дві групи – ті, яким потрібна допомога, і ті, які можуть надавати допомогу. Ми можемо залучити сюди, дуже шкода, що у нас сьогодні ще немає одного нашого представника, він пізніше буде на круглому столі, наших чоловіків, які з нами будуть працювати в цьому напрямку. У період війни на Сході велика кількість жінок воюють пліч-опліч із чоловіками. Тож цей національний план має на меті реалізацію заходів, спрямованих на адаптацію жінок-воїнів у суспільстві.